Brown aqui, só. Лише зараз на це, не? Все, я б тебе підтримую. Де йдеш? Мене доходить. Дивіться, йдемо направо. Але я... Я чи національно відрочу. Коротко покажемо, як сказати, так. З чого ми починали. Це головний конструктор, заступник і весь персонал інженерно-технічний. Так. Почнемо ми, як би сказати, з тих машин, які ми випускали, почали в 1973 році. Так. З 73-го року дуже багато. Це перша машина була? Для буряків? Першу для буряків ми випустили першу машину. В 73-му році 15 машин пішло в колишню ГДР і Болгарію, і до цього часу, як би сказати, продовжили. Вчора з вами, вчора тільки в Болгарію провели наших, як би сказати, братушки. Машини хочуть і хочуть машини брати, і комплектуючі нам давати. У нас кооперація була дуже велика. Це ГДР, Чехословакія і Болгарія. І ми. Разом ми розробили цю машину в 72-му році, в 73-му поставили на виробництво, і в 73-му році перші машини пішли на наші поля. На наших полях і на полях колишнього РЕВ. І до сьогоднішнього дня, як би сказати, працюють всі наші комбайни. Там, ну, а за світовими вимірами, от яком, де він може знаходитися, цей комбайн, скажімо, за якістю, за... Я можу сказати, що ми проводили випробовування в всіх країнах, і в Англії, і в Сирії працювали, в Югославії, поставляли туди машини. І останній період ми провели, як би сказати, випробувальні такі всіх машин, які випускає і німці, і французи, і американці, і словаки. Ми гечку збираємо, вони не збирають гечки. Тут трошки ми не попадаємо. Ми зайняли... З німцями працюємо для того, щоб зробити таку машину. Ну, перше місце ми зайняли на випробуваннях в Словакії, ми зайняли по збиранню перше місце. А от я був в Вінниці, там вони зробили якийсь гічкозбиральник. Ми до того причетні. Ми знаємо. Він спочатку його треба пускати, зібрати так, гічку. То в нас є, в нас по технології ми зараз це минутку. Це турбобіт, то той наш турбобіт. Вони просто взялися там його робити. І ми дали, воно ще в такій стадії, що, будемо говорити, широких випробувань. Ми знаємо, то і документацію ми їм давали. Ми співробітничі. Значить, оце перший комбайн. Ні, Леонід Макарович, ми прийдемо чуть-чуть вперед.
Гіцьки, гіцьки, все, знаєте, тоді йде машина, яка вже має кожен. Яка має кожен. І яка, скажімо, продуктивність? Продуктивність у нас виходить гектар в годину, але ми тримаємося, не машина тримає, у нас транспорт, в основному вона високопродуктивна машина. У нас ніколи немає претензій у нас по продуктивності ніколи не було до машини, тому що... Мова йде про те, як вивезти. Ми збирали такі, ну, робили все для того, щоб її продуктивність визначити. Ми збирали 40 гектарів в день, сутки. 40 гектарів. І отут в Підволочиському районі 39,8 гектарів. Майже 2 гектари на годину. Ну, то було все організовано. Це тримає нас транспорт, в основному. Це то, що ми грузимо транспорт, відвезтися, от і де стримується. А сама продуктивна машина, ну, гектар. А скільки можна, скажімо, в місяць випустити в комбайні? Ну, програма наша була 4,5 тисячі. Комбайнів ми випускали в рік 4,5 тисячі, і ботово-борошних машин ми випускали до 10 тисяч. А зараз? Зараз програма впала, тому що відпала. Росія відпала, ми фактично... Тобто Росія... Росія не бере? Ні, Росія просить, але ми не даємо, тому що Україна до гроші закупила викопуючі пристрої, ми покажемо. Ми працюємо далі з ФРГ сьогодні. Росія не купила. Ну, а як би сказати, перевод, поставляти перевод. Машину... А чого вона не купила? Ну, я не можу навіть сказати, зверталися ми. І то вона відмовилася, чи грошей там були, не було? Там були задатки такі на початку, що ми самі щось зробили, не хотіли там навіть оборонку. Ну, Росія бере. Там. Сьогодні в нас Росія бере, значить, Воронівська область, Краснодар, Ставрополь. І другі. А яка залежність, скажімо, за комплектуючими від Росії процент? Приблизно десь до 60% комплектуючих ми одержуємо. Треба ж якось це поставити на таку основу, щоб воно... Тому що ми замінника зараз... Там нема питання. Аби вони вирішили питання по викопу, щоб свою долю оплатили. Тому що ми ж не можемо платити валюту. Платити, валюта України, а ви їх запрошували до себе? Не тільки запрошували. Я був на рівні всіх, тільки не попали до Бориса Миколаївича. В Чорномирдіна були? В Чорномирдіна був і міністр сільського господарства, всі питання поставлені, і ні одного питання, як казав, не рішено до сьогоднішнього дня. Ви розумієте, що для Росії, та і для всіх, ця машина, рік вони продержаться, рік-два продержаться, тому що машина вона надійна, от і в них якраз не запекло. Не рік, а ця машина працює 12 років. Ще не запекло, ну воно запече, не може так. Це треба Чорномирдіна, я позвонив. І взяти довідку, що вони будуть з нами співробити, чи не співробити. Я йому дав запитання таке. І конкретно про що йдеться. Ну, але цей робочий орган німецький, то я думаю, оцей. Самий надійний, він такий, що в важких умовах, ну, грудні місяці, листопадні місяці. А ви купуєте підприємство німецьке? Ну, так, я не покажу. Як би сказати, працюємо вже 20 років з ними, 20 років. Ми вже разом створили, потужності створили, все. Сьогодні ми вийшли з предложення, у уряду є це предложення, створити спільне підприємство. Так. Значить, рішається питання по двох напрямках. Ми почнемо спочатку і дійдемо другого. Якби на цьому заводі можна випускати для України сільхозпродукцію. Я зрозумів, що заважає, скажімо, створити спільне підприємство? Півтора року ми вже добиваємося в уряду постанови. Постанова, яка ні до чого не, якби, нас, не зобов'язує. Нас зобов'язує. Ми просимо льготний кредит. Без кредита ми не можемо працювати, брати. Ні, я порозумію, що ви просите. Я задаю запитання конкретно. Хто заважає створити спільне підприємство? Створити спільне підприємство, я не можу сказати фамілію, хто. Ні, ну уряд. В уряді, так. Данил Макарович, я говорив з Євтуховим. Ну. Він мені сказав так, що він ніколи не підпише цих документів. Чого? Тому що він вважає, що це є мораль є... Це продукт. Ми підійдемо, ми до морала підійдемо. Ну так, продукт, це є продукт вчорашнього дня, от його позиція. Але це не про це йшлося. Ну я розумію, але це ж... Це не закінчено. Я... Так, Ленін, академія, Могильов, гірший. А чого ж тоді за Могильов б'ються? Хто б'ється за Могильов? Ну, б'ються вже дуже давно. Як би сказати, підтримати гомбу.
Житомир і підтримати нас. Але нас не треба підтримувати, ми ставимо продукцію нову. І якщо по всіх випробуваннях можна взяти, є такий академік Погорєлий, який давав свої заключення. На аграрній засіданні колегії було прийнято рішення постановки тої машини «Морала». Ну, як би сказати, поки ми... «Морал» – це мова німецька, да, збирання кормів. Те ж саме ми з німцями хочемо працювати. Німецька машина? Німецька. Ну, спів, вони за яку платять 100 тисяч марок за одну машину? 100 тисяч марок. У мене запитання. Німці хочуть спільне підприємство? Хочуть. У нас все відпрацьовано вже. Розроблена технічна документація. Зараз ми кінчаємо проєкт. Все зроблено. Є технічне я так розумію, якщо німці і ви створите спільне підприємство, це ж не означає, що ви відмежуєтесь від тих кооперативних поставок, які йдуть з інших регіонів? Ні, навпаки, ми з білорусами хочемо працювати, ми з Гомеля хочемо одержувати три їхніх адаптери. Но машину робити свою, а не Полєсся і не робити КСК-100. КСК-100 ми знаємо, що це за машина, Полєсся ми знаємо, що за машина. І ми б хотіли створити свою машину, ту машину, яка буде відповідати світовим вимогам. Якби говорити конкретно, в Києві розділилися на дві половини. Одні так, другі так. І ніхто не може взяти... Зв'язати нас, зв'язати. Є лобі одного. Да, да, да. Ігор Рафаїлович приїжджав сюди особисто, да. Тоді да. Тут був ініціатором і сприяв нам. Що це так. Лобі? Це хто лобі? Це хто? Це ті, які допомагають ті або інші групіровки. Прізвище питаю. Я питаю, хто в лобі це входить. Ну, я вам назву прізвище. А ось, хай всі чують, чого. Я вам сказав, як я підходив до Євтухова. Що так. Мені було сказано? Що він не підпише ці документи і не дозволить. Хто вас підтримує? Хто мене підтримує? Ні, я не вас, а ось... Сільське господарство підтримує, колектив, який хоче також, щоб мали люди роботу і мали можливість працювати. Вже 2 роки, я сам особисто з Данильченком був 6 разів. І ще тоді був з Антонова був, Антонов, Юхновського декілька разів. Всюди я був, ходив... Дем'янов яку позицію займає? А Дем'янов ніякої не займає позиції. Ніяк. Карасик підтримує. Карасик воює, підтримує нас, всіляко. Є заключення, підписане Карасик. Наука, а наука? Наука підтримує 100%. Значить, академік Погорєлий разом своєю... У вас є заключення? Є, я можу навіть зараз... Ну, зробіть мені копії цих всього. Добре, дякую. Це маленьке, просто ми, такий він з поля, як тому від нього такий, ми зробили типу, для малого господарства. Для він фермер. Два рядочки, оцей комбайн це от займає місце. Отут гичку збирає, оце гичку оцей, а далі два рядочки збирає. І оцей бункер наповняє, він сам може сісти тут, приєднатися до трактора, набрати той бункер, відвезти куди йому треба, не зв'язаний абсолютно вже з транспортом, що йому там треба якийсь причіп чи що. І потім в тому місці, тобто де він захоче. Тобто цей бункер він знімається, кидається і висипає. Це можна відвести, це для того, робиться для таких, має до 50 гектарів буряка, може таким користуватися. Це експериментальний зразок, ми осінь його спробували, зараз маємо ще трошки підробити і знову будемо доводити його. А весь комбайн це от займається. І тут вже, тут зробили так, що гичка вже йде. Того, що по технології ти, яка на хто буде вирощувати буряк 50 типу фермерів, то вряд ли там буде з тих вже західна, так, називаєш, вона західна. Ясно. Хорошо, підемо далі. Там ми були, дивилися буряк. Адаптера будуть і наші, і гомельські, то, що ми, як би сказати, і просимо, і хочемо разом працювати. Но направлення таке, це стара машина. Сьогодні працює тільки ці машини. А, технології. Но
ми не говоримо, що це морал є 281. Тіпа морал, значить є новий морал. Ми створюємо спільне підприємство разом з німцями і рішаємо питання випуску по тій технології, яка буде на той період, чи 94-го року, чи кінця 93-го року. Півтора року ми узгоджуємо постанову уряду. Постанова лежить вже не один, як би сказати, екземпляр, ніяких рішень немає. Ми вже сказали, або поставити на цьому і рішити, не будемо ми випускати. Но 100 тисяч дойчмарок платити за один морал, якщо взяти курс, помножити, це страшніше, мільйони. Так. Скільки, скажімо, ви можете, ось якщо спільне підприємство, випускати цих моралів? Ми брали і програму розроблюємо 5 тисяч моралів. В рік для України. Це була тільки програма розроблена для України. І... А їм не потрібно ці? І розмова яка йде? Якщо ми будемо працювати, вони підуть ці морали і в Чехословакію, і в Польщу, і в Болгарію, і в другі країни. Такий напрямок. 30% повинні моралів піти і в ФРГ. Вони, тобто це є в цьому у цій угоді це позначено? Все розписано. Опит великий, але ціна тебе яка у них? 25 кервон я купував собі. Та 15 тисяч зараз копійки, по відношенню до того, зараз яка собі варить. Поляки платять нам $6, поляки платять. За тачку? За тачку. Болгари те ж саме. Поляки, болгари, це зараз наші споживачі. На чому вона розкручується і багажник? Машини, тачки, товари, дітські ігрушки, в общем, зараз на Болгарію і на Польщу. Станок дешево дуже, $6 це дуже дешево. Це за даром. Станок для бриття. Раз поїсти. Ну, в нас 115 тисяч, якщо $6 ми помножимо на курс. Спекулятивний курс, це спекулятивний курс. Курс ненормальний. Ну, ясно, що це ненормально. На Заході $40. Мінімум. Приблизно. Шахівниця, Володимир Макарович. Ну, гара в нас є, ми хотіли показати, але ми туди не зайшли. Михайлович, потрібність висока для вашого Полісся, там по кінцях можна йти. Треба в комплект дешево робити. Наприклад, як сьогодні я робив булочку, була дуже була для власника.
33-му. Ну на цьому ж заводі. Так, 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 на комбайні. Тобто сімейна робота. Так. А хто краще працює? Вроді обоє. Я бажаю вам успіху. Ви керуєте самі, дивитесь, що треба зробити, повертаєте його. Це ж не автомат. Ні, все ручно. Це напівавтомат, будемо так робити. І скільки, скажімо, ваша зарплата на місяць, якщо ви працюєте по нормах? Ну, за останній місяць 1050. Ну так, за... Ні, зарплату питає Леонід Макарович. В останній місяць підняли зарплату диво, так. Ну, 56 він отримав, 70 десь... Ну, робота є. Роботи хватає. Бажаю вам успіху. Дякую, вам теж.